Як проміжні вибори у США позначаться на американо-європейських відносинах та як в Європі реагують на результати голосування, ми поговоримо з нашим кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нашої студії з Лондона. Отже, Богдане, наскільки уважно в Європі стежать за виборами США і що саме хвилює європейців на цих проміжних виборах? Стежить уважно. Перед нашим ефіром я буквально пройшовся по кількох новинних сайтах, скажімо, BBC, у міжнародних новинах повідомлення про результати американських виборів на першому місці. Так само, наприклад, французька Le Monde, одне з перших місць, Deutsche Zeitung в Німеччині, також серед провідних новини про результати виборів у США. Італійська La Repubblica, здається, на першому місці там було щось про футбол, але все одно на першій сторінці були також новини зі Сполучених Штатів. Що хвилює? Я би сказав, що не так хвилює, як цікавить. Тобто люди, які цікавляться міжнародною політикою, цікавляться тим, що відбувається у Сполучених Штатах. І з спортивного, так би мовити, інтересу, щоб просто там спробувати навіть вгадати, хто переможе, але також і з розумінням того, що розклад політичних сил у Сполучених Штатах, очевидно, буде мати вплив на ситуацію як у середині Сполучених Штатів Америки, так і, очевидно, вплив на те, що відбувається у світі на міжнародній арені. Богдане, які очікування щодо подальших американо-європейських відносин після цих виборів? Для ілюстрації відповіді на це запитання я зупинюся на Франції. Так співпало, що сьогодні разом з тим, як у США оголошують вибори, результати виборів, у Франції сьогодні було оголошено так званий щорічний стратегічний огляд Французької республіки. Президент Макрон виступав на військово-морській базі і проголошував про інтереси Франції, які він категорично пов'язує з Європою і зі Сполученими Штатами у питаннях оборони. І фактично він визнав, що особливо ця російська війна в Україні показала, що військова міць і економічна потуга Сполучених Штатів знову показала важливість Америки для ситуації у Європі, зокрема. І вже зараз, як сказав французький президент, ми оцінюємо тут у Європі і теперішню ситуацію, і, відповідно, також створюються плани і на майбутнє за участю і з врахуванням того, якою буде позиція Сполучених Штатів. Ось, зокрема, цитата з виступу сьогодні Еммануеля Макрона. Деякі з сьогоднішніх викликів залишаться з нами надовго, а особливо, коли мир повернеться в Україну, то нам також треба буде виокремити уроки з наслідків того, що сталося. Щоб за участю Європи побудувати справді нову систему безпеки і відновити основи стабільності та контролю над озброєннями. Богдане, як результати виборів можуть позначитись на подальшій співпраці США та Європи у підтримці України? Адже раніше неодноразово американські та європейські лідери наголошували на тісній співпраці та важливості спільних дій щодо допомоги Україні у її боротьбі з російською агресією. Ну, буквально щойно про це говорили у нашій програмі учасники зі Сполучених Штатів. Але дивлячись на це з Європи, я би звернув увагу на таке. Попри очевидні сподівання російського керівника Путіна про те, що його силові дії змусять Європу, скажімо, розколотися, розділитися і зрештою підкоритися Росії, європейці тримаються міцно. Усі провідні лідери європейських країн, незважаючи на загрозу рецесії, незважаючи на дороговизну енергоносіїв і так далі, твердо стоять з осудом агресії Росії в Україні. І ця єдність дуже важлива. І ця єдність ще важливіша, коли йдеться про спільність дій трансатлантичних. Тобто, щоб і Сполучені Штати, і європейські країни, і союзники з інших частин світу тримали цей єдиний фронт. Лише тоді, як кажуть дуже багато оглядачів, ефективною буде політика протидії агресивності Росії і надії на зупинення війни. Дякую, Богдане. На зв'язку з Лондона був мій колега Богдан Цюпин.